Доброго дня, з вами маркет вимірювальної техніки 7 Вольт, і сьогодні ми вам розкажемо про особливості вимірювання вологості тонкої деревини, шпону або ламелі. По-перше, потрібно вибрати правильний інструмент. Як правило, вологість шпону або ламелей вимірюється дількометричними приладами. Більшість дількометричних вологомірів має глибину проникнення 20-40 мм, але такі прилади нам не підходять. Для такої задачі нам потрібен вологомір з мінімальною глибиною проникнення. В нашому маркеті це вологомір Merlin VS1 з глибиною проникнення від 0,5 до 3 мм регульовано. І вологомір Metrinco M118 з глибиною проникнення до 8 мм. Що ж, перейдемо до вимірювань. Для вимірювання нам потрібен прилад, шпон і підложка. В якості підложки можна використати пінополістирол. Підложка нам необхідна для того, щоб ізолювати вимірювальний зразок від поверхні, на якій вимірюється, щоб не мати похибки, і, по-друге, щоб рівно розташувати на ньому наш зразок. Міряти гнучкі зразки на провисі, як це радять деякі майстри, неправильно. Оскільки, як ми бачимо, якщо це так зробити, то ми будемо мати нерівну поверхню і, як наслідок, велику похибку. Для вимірювання у нас є зразок шпону з ясеня. Вмикаємо прилад. Вибираємо ясень, вибираємо потрібну товщину вимірювання, в даному випадку у нас 1,25 мм, і вимірюємо вологість. Прилад Merlin показує 5,6%. Спробуємо виміряти приладом Metrinco M118. Виберемо ясень. І спробуємо виміряти 4,7%, 6,1%. Як бачимо, сенсор даного приладу набагато менше сенсору такого приладу. Тому даний прилад усереднює вологість на площині, а цей прилад вимірює її в різних частинах нашого зразка. Досить точно. Як бачимо, вимірювання корелюються між собою. Наприклад, 6,5. Тепер в цьому місці вимірюємо 6,9. Тобто ми вибрали правильні прилади. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що відео буде корисним.